Нові вибухи в Кабулі. 18 людей загинули, 87 дістали поранення. Такі цифри наводить Міністерство охорони здоров'я Афганістану. Бомби вибухали під час траурної церемонії. Ховали тих, хто загинув під час атак в урядовому кварталі в середу. З подробицями далі Олександр Чернишук. Три вибухи прогриміли просто під час похоронної процесії. Серед присутніх – керівники силових структур, парламентарі і голова виконавчої влади Афганістану Абдулла Абдулла. Він не постраждав. Після трьох вибухів усі люди почали бігти довкола і кричати. Частину людських тіл були всюди. Терорист-смертник біг від мене на відстані 3 метрів. І лише я бачив верхню частину його тіла. Нижня загублена. Люди зібралися, щоб попрощатися із сином заступника спікера Сенату. Саліма Ізадіяра загинув під час протестів напередодні. Люди вийшли на вулиці після подвійного теракту вимагати відставки президента і керівників силових структур, які, на їхню думку, не здатні зупинити кровопролиття в країні. Я розчарований і розлючений. Вони вбивають нас замість того, щоб послухати нашу думку. Минулої ночі я не могла перестати плакати, але я вирішила прийти сюди. Краще померти, ніж сидіти вдома. Я молю афганців, приходьте сюди і боріться за себе. Окрім вас, цього ніхто не зробить. Теракт у дипломатичному кварталі Кабула стався вранці в середу. Бомбу, заховану в цистерні вантажівки водовоза, підірвали в годину пік біля німецького посольства. Щонайменше 80 людей загинули, понад 350 дістали поранення. Серед постраждалих – працівники амбасад і журналісти. Відповідальність за напад на себе взяло терористичне угруповання «Ісламська держава». Олександра Чернишук, новини на Першому.